Оперативне вімкнення. Сергій Хлань, радник голови Херсонської військової адміністрації, військовослужбовець Збройних сил України. Слава Україні, пане Сергію! Героям слава, доброго вечора. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Ми точно це знаємо, що Херсонщина – це Україна. Були позитивні новини, які втішили в нас дуже всіх, що Херсон дуже вже скоро буде деокупований, що ледь не в кілометрі стоять наші збройні сили. Генштаб, щоправда, цю інформацію спростував, але яка ситуація в самому місті? Тому що з новин, які ми отримуємо, виглядає так, що росіяни дуже бояться, тому що вже почали викрадати людей посеред вулиці і допитувати, мовляв, хто співпрацює із Збройними силами України. Що відомо вам, яка ситуація зараз в українській Херсонщині? В українській Херсонщині ситуація продовжує бути напруженою, і на вихідні туди завітав Кирієнко, це перший заступник адміністрації президента Путіна, і там, ну ладно, ми в ефірі, скажу Путіна. Тому були там посилені мери безпеки, було перекрито все місто, і не тільки все місто, вся область. Це означає, знаєте, що не тільки гауляйтери бояться, вони бояться взагалі про будь-яке пересування там високопосадовців, чи то російських, чи то цих гауляйтерів. І було перекрито все місто, посилені блокпости, були посилені перевірки. Знаєте, я думаю, що все ж таки ось цей приїзд, який відбувався, і, до речі, вони там сьогодні призначили новий уряд свій, правительство, як вони говорять. І призначенці цього правительства – це якраз бувші чиновники Калінінградської області. Я так розумію, тепер з Калінінграда вони евакуйовують в Херсонщину тих чиновників. Але наш народний депутат Ковальов Верховної Ради, який відвертий колабораціоніст, і він зараз знаходиться на окупованій території, то він в тому уряді призначений заступником по сільському господарству. І вони цю картинку роблять виключно для того, щоб, знаєте, створити свій пропагандистський імідж, і вони це відверто кажуть, що тут Росія якоби назавжди. Але ж вони вже і самі в це не вірять і шукають, як їм швидше буде тікати. Тому що і пересуватися вже по місту їм небезпечно. А, до речі, наші партизани вже по місту розклеїли листівки якраз сьогодні ночі, що Олексій Ковальов, ми про тебе не забули, і ми обов'язково за тобою прийдемо. Тобто я хочу сказати, що ось ця вся пропагандистська машина Російської Федерації, вона направлена виключно на те, що вони вже самі не вірять, що вони там надовго затримаються. І це більше підтримка один одного, тому що наші Збройні Сили дійсно просуваються кожного дня все ближче і ближче до Херсону. І якраз те озброєння, яке надходить, і те підсилення, яке є на фронті, і координація з партизанським рухом і рухом опору дають вже таку тверду впевненість, що ми незабаром звільнимо нашу рідну Херсонщину. А тим колаборантам, призначенцям, щоб вони не казали, їх два путі. Один шлях – це до Кобзона, а інший шлях – тікати подальше за свій поребрик, і якщо вони там сховаються. Але ми впевнені, що кожен колаборант, ми впевнені, що кожен зрадник має понести відповідальність. І якраз наш партизанський рух і рух супротиву, який посилюється останніми тижнями все більше і більше на Херсонщині і поширюється все більше і більше на Херсонщині, то він якраз достигне кожного колаборанта. Нікому не вдасться уникнути відповідальності, кожен предстане за свою зраду і кожен буде відповідати перед злочинами, перед українським народом, перед кожним херсонцем за тисячі смертей, за тисячі зруйнованих домівок, за тисячі зруйнованих життів. Кожен колаборант понесе обов'язкову відповідальність. Я з вами цілком і повністю погоджуюся, і незалежно, де би цей колаборант був, в якій частині України чи світу, він буде нести відповідальність
перед законом України. Дякую, що знайшли час на нас вімкнутися. Бережіть себе, бережіть Херсонщину. Вже зовсім скоро і там замайорить наш стяг. Це був Сергій Хлань, радник голови Херсонської військової адміністрації, військовослужбовець Збройних сил України.